Отже, про ситуацію в країні ми спілкуємося з політологом Тетяною Поярковою. Тетяна Костянтинівна, я вас вітаю. Отже, що відбувається в Україні, як реагувати на це українцям? Значить, в країні відбувається війна. Війна особливого типу, війна глобалізаційної епохи. Що цікаво в цій війні? В тому, що відбувається перерозподіл впливу, виходячи з того, який досвід має та або інша країна. В глобалізованій епохи різні країни існують. Одні роблять ставку на індустріальний розвиток, інші роблять ставку на сировину, а треті продають вже постіндустріальні цінності, привабливість як таку. Чому саме ведеться боротьба за Україну? Тому що ми перед цим втратили суб'єктність. У нас не кордон не охороняється, і ми роз'єднані. У нас немає ні культурної єдності, ну принаймні ще на рік тому цього не було, ні економічної, взагалі ми роз'єднані соціально дуже сильно і географічно. Як до того ставитися? Які основні характеристики цієї війни? Війна інформаційна, по-перше, а по-друге, ведеться маргіналами. І локальні війни видаються на картинки, до речі, ви теж є бійцями цієї війни, видається на картинки як перемоги. Як до того ставитися? Розуміти, що основна перемога вважається, перемога над розумом людей. З цієї точки зору, сьогодні бажаєте перемогти, контролюйте, що в вашому мозку, задайте собі питання, а як будуть жити мої діти? Що ми їм залишимо? Ті, хто сьогодні думає, що насправді було б дуже непогано жити в ситній іншій країні, нагадаю, яким будуть ваші діти, другорядними, імперським м'ясом, не більше, не менше. Чи можемо ми сподіватися на перемоги, як от, ну, ми можемо перемогти? Ні, відповідь сама в самій характеристиці цієї війни. Якщо війна ведеться з розумом, то насправді ще нічого не програно. Що там в нашому гімні поється? Ще не вмерла Україна. Більше оптимізму, розуміння того, що Майдан створив штучність, зв'язність, так? Путін цю зв'язність нам підтримує, тому що зовнішня загроза робить з нас українців, так? Тепер як відноситись до тих, хто ще не розібрався з розумінням, з пробачати, мабуть, те, що вони ще не розуміють, в чому їхні переваги, дивитися на Крим, визначити те, що насправді будь-яка зрада, вона має наслідки, і назад це дуже-дуже важко відігрівати. І насправді мова йде про те, що бажаєте жити в кращому майбутньому, будь ласка, якраз глобалізована епоха це дозволяє. Сьогодні допоможуть весь світ, тому що воювати ніхто не хоче. В глобалізовану епоху, як правило, дітей дуже мало, не ведеться масові війни, а ведуться війни саме от інформаційно. Той, хто сьогодні думає, що Росія виграє, саме тому, що в них краща картинка, тому що вони швидше реагують, насправді нічого подібного. Саме ваша реакція, українці, вона дозволяє виграти в цій війні. Несиметрична відповідь. Те, що українців дуже засилають, говорять, у нас там війна, в Криму була, а люди влаштовували флешмоби і все інше. Насправді це і правильно, влаштовувати флешмоби, співати там, де хочеться плакати, весь час підкреслювати, що ми окремі. І готуватися, кордон посилювати, готуватися будь-що взяти, що зброю в руки. Не боятися бути не такими, як всі, не боятися визнати, що у нас дивна історія, тарганів в історії дуже багато. Сказати, що насправді це наша перевага. Перевага в тому, що ми різні, що розмовляємо різною мовою. На нас ця війна менше діє, тому що ми різні. В нас є можливість вижити. Більше того, наша сама територія, вона вже собі несе можливість знайти перемогу. В чому наша перемога? Ми відносимось до країн перехресть. Це і нещастя, і щастя одночасно. Нещастя – це означає, що не можемо пристати ні до якого боку, тобто вибрати собі орієнтацію типу Росії, бо ЄС однозначно не можемо. А щастя величезне в тому, що ми можемо пропонувати інновації на власній території і заробляти кошти саме на цьому. Більше того, я вірю, що ця криза – це такий крок до щасливого майбутнього. Хто не вірить, нагадаю, що майбутнє завжди починається з поганого. Дякую за спілкування. Будемо сподіватися, що українці виживуть і Україна переможе. А нашим телеглядачам я нагадую, що надалі вас чекає ще багато чого цікавого.